це наше традиційне свято, і діти з великим задоволенням приймають участь у цій осінній виставці. Тут не тільки роботи молодшої школи, тут є і роботи середньої школи, є і переможці в середній школі. Сьогодні ми ще раз зберемося з журі і обсудимо всі роботи, які були представлені. В цьому році дуже багато категорій, по яким потрібно було виготовляти ці вироби. Але чомусь наші діти традиційно вибирають саме природний матеріал. Тематика робіт, ви бачите, вона трішки видозмінюється, більш з'являються національно-патріотичні мотиви в їхніх роботах. І я хочу сказати, що я дуже вдячна всім батькам, всім дітям, які приймають участь в цій виставці, тому що я розумію, що війна вносить свої корективи, і, на жаль, це і затратно, і займає дуже багато часу. Але дякую дітям, які надихають батьків займатися творчістю, дякую батькам, які не відмовляють своїм дітям. І ми можемо милуватися, ви бачите, цілий тиждень ми милуємося такими осінніми прикрасами, які дають і створюють нам осінній настрій.